9 ранку. Інформаційна служба «Інтера» в ефірі з головними новинами. Початку доби я, Олексій Фадієв, вітаю. 35 разів обстріляв ворог позиції Збройних сил України протягом доби, що минула, повідомляє штаб АТО. Поранено двох українських бійців. Із важких мінометів проросійські сепаратисти били по Пісках та Опитному поблизу Донецького аеропорту. Також атакували околиці Авдіївки та позицію шахта Бутівка. На Луганському та Приморському напрямах укріп району українського війська обстріляли з гранатометів. У столиці затримали торговців зброєю. Організатор нелегального бізнесу, росіянин, попався під час спроби продажу пістолетів. В СБУ встановили вогнепали, ділки виготовляли самі із деталей, які купували у США та ЄС. Продукцію збували через інтернет у середньому по 2,5 тисячі євро за одиницю. Працівників міграційної служби, які продавали терористам фальшиві українські паспорти, викрили СБУ. Злочинці використовували недійсні або анульовані бланки. В оселі організатора угруповання оперативники знайшли обладнання для підробки документів, десятки печаток українських вишів, бланки дипломів, а також кліше міграційної служби України та Росії. Одна людина загинула, ще 13 травмовані внаслідок ДТП на Прикарпатті. Аварія сталася у селі Лоєва Надвірнянського району. Легкова автівка виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з переповненою маршруткою. Мікроавтобус з'їхав у кювет і перевернувся. Поліцейські встановили, що обидва водії були тверезі. І сьогодні суд має обрати запобіжний захід Олександрові Волкову, ймовірному винуватцю смертельної ДТП у Кривому Розі. Медики дозволили участь Волкова у судовому засіданні під їхнім наглядом. Прокуратура проситиме взяти водія під варту. І нагадаю, аварія сталася цього вівторка. На дорозі не розминулися легковик, маршрутка та автобус. У ДТП загинули 9 людей, ще 15 із травмами різної тяжкості перебувають у лікарнях. Повернути довіру до Конституційного суду – перше завдання, яке поставив перед собою його голова Станіслав Шевчук. Про це він розповів під час зустрічі зі студентами та громадськими активістами. Шевчук очолив Конституційний суд цьогоріч у лютому. Чи має уже чим похвалитися та що збирається робити далі? Про це в сюжеті. Десятки студентів-правників, молоді та досвідчені юристи зібралися, щоб дізнатися, як зміниться робота Конституційного суду за нового керівництва. Тема актуальна, вона актуальна не тільки для правників, а загалом для громадськості, тому що правильне функціонування Конституційного суду, ми сподіваємося, що з новим головою все ж таки воно відбудеться і КСУ буде працювати так, як потрібно. Станіслав Шевчук очолив Конституційний суд у лютому цього року. Його колеги, правники, запевняють, у Шевчука чудова репутація та бездоганний послужний список. Працював у Світовому банку, ООН, був суддею Європейського суду з прав людини. За перші 2 місяці вдалося налагодити роботу усієї структури, яка тривалий час була фактично паралізована. Судді затвердили регламент, почали розглядати скарги громадян. На думку Шевчука, саме конституційна скарга – справжня революція у судочинстві. Подати її може будь-хто, навіть громадянин іншої держави. Відкритий суд, авторитетний суд. Треба налагоджувати комунікацію з суспільством. І особливо в контексті цієї унікальної можливості, яку нам дає конституційна скарга. Тому що це вперше такий інструмент належить людям, а вони мають розуміти, як їх права захищаються. Шевчук зазначив, працює над тим, щоб судді Конституційного суду Росії були притягнуті до відповідальності за створення передумов для анексії Криму. Ми ж судді, ми не можемо обговорювати рішення інших колег. Але тут безпрецедентний випадок. Вперше в історії після Другої світової війни Конституційний суд був використаний для механізму анексії. І ми були в шоці спочатку, а потім вирішили діяти. Серед безлічі запитань справа, яка цікавить більшість українців. 12 квітня судді КСУ почали розгляд законопроєктів про зняття депутатської недоторканності. Один законопроєкт подали влітку депутати, а другий – президент. Деталі засідань Шевчук не оприлюднив, утім пообіцяв. Конституційний суд України не буде зволікати із розглядом цих подань. Андрій Кривець, Наталія Шемакова, Леонід Аборін, новини телеканал «Інтер». Депутати не змогли ухвалити закон про відновлення соціальних гарантій чорнобильцям. Не допомогли ані блокування трибуни депутатами з радикальної партії, ані протести чорнобильців під стінами парламенту. Олег Ляшко зустрівся з мітингувальниками та пообіцяв дотиснути парламентарів, аби соціальну справедливість зрештою відновили.
Наш обов'язок – прийняти закон, який відновить державні гарантії і соціальні права людей, які ціною свого життя і здоров'я захищали Україну і світ від ядерної чуми. Щоб герої-чорнобильці не побиралися, верніть гроші з офшорів, куди вивели сотнями мільйонів доларів. Ось вам кошти на чорнобильців, на підвищення соціальних стандартів. Із 1 вересня першокласники підуть навчатися вже за новим територіальним принципом, а конкретніше за місцем проживання. Так передбачає реформа української шкільної освіти. Водночас сама система навчання буде змінена і уніфікована, тобто стане однаковою для всіх. Утім, у Черкасах учителі та батьки учнів першої міської гімназії виступили проти нововведень. Вони упевнені, що реформа знищить їхній унікальний заклад. What is your favorite subject and why do you like it? My favorite subject is math because it's very interesting. Такі уроки англійської п'ятикласників першої міської гімназії, на відміну від звичайної школи, 4 рази на тиждень. Тут практикують поглиблене вивчення іноземних мов. Марія англійську знає на розмовному рівні, але хоче опанувати не лише її. Так, я вже вивчаю німецьку мову з 5 класу та китайську мову. Ще я хочу вивчати по суботам додатково іспанську мову. Дітей відбирають за знаннями. Усі проходять суворий конкурс. Іноді по 4-5 претендентів на місце. Для того, щоб прийти до нас, вони повинні вже знати було, що була співбесіда, вони мали знати якусь базу. З нуля в нас не було, тому що вони вже читали. Та з 1 вересня гімназія стане звичайною школою. Так прописано у освітній реформі. Дітей набиратимуть вже не за знаннями, а за місцем проживання. Директор у розпачі. Заклад розрахований на 670 учнів, а охочих значно більше. Нам оптимально 2 класи. А нам пропонують зараз, кажуть, наберіть 3-4. 3-4 – це будуть великі зразу в нас. Практично ми через рік переходимо в другу зміну. Реформою обурені й батьки нинішніх учнів, кажуть, нововведення вдарять і по навчальній програмі, яка стане однаковою для всіх шкіл. Ми хочемо зберегти гімназію, зберегти вивчення іноземних мов. У Черкаському управлінні освіти заспокоюють. Реформа буде впроваджуватися поступово. Нинішні учні вчитимуться за старою програмою, а першачки вже за уніфікованою. Та й гімназія залишиться. Будуть школи першого-другого рівня, тобто це буде початкова школа. Потім з 5-4 клас, з 5-9 клас. Це буде всі школи будуть гімназіями, абсолютно всі школи України. І 10-11-12 клас – це всі школи України будуть ліцеями. Але батьки учнів першої гімназії вже збирають підписи під зверненням до міськвлади, аби місцеві депутати хоча б урізали округ, з якого набиратимуть першачків. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Повідомлення з-за кордону. Військово-повітряні сили Іраку завдали ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави у Сирії. Офіційний Багдад оприлюднив відео знищення однієї з позицій ДІЛ. На ньому видно, як руйнується двоповерхова будівля, де, за даними іракських військовиків, перебували джихадисти. Раніше іракський прем'єр-міністр Хайдар Аль-Абаді заявив, що країна вживатиме усіх необхідних заходів, аби запобігти ймовірним військовим загрозам з-за кордону. Росія та режим Асада намагаються зачистити місце хімічної атаки у сирійському місті Дума, заявила офіційна представниця Держдепу Їзер Нойерт. За її словами, США отримали, цитую, достовірну інформацію про те, що російські офіційні представники разом із сирійськими чиновниками намагаються завадити візиту інспекторів місії ООН у Думу і позбуваються доказів застосування хімічної зброї. Нагадаю, фахівці прибули у Дамаск 17 квітня, але й досі не можуть отримати доступу до місць хіматак у Думі. Напередодні невідомі відкрили по них вогонь. Росія звинуватила Велику Британію в отруєнні Скрипалів та фальсифікації справи. Напередодні у Гаазі та Нью-Йорку обговорили доповідь організації заборони хімічної зброї, підготовлену після аналізу зібраних у Солсбері зразків. Найяскравіші цитати дипломатичного двобою – далі в сюжеті. Пропаганда в дії. Британські медики могли зумисне ввести Сергія Скрипаля та його дочку в стан штучної коми, щоб потім маніпулювати цим і не допускати російських фахівців. З такою черговою гучною заявою приїхала російська делегація в Гаагу на засідання виконкому організації заборони хімічної зброї. Там розглядали закриту частину доповіді про отруєння Скрипалів.
Що сьогодні справді вразило на засіданні, то це кількість дезінформації, яку продукує Росія, зокрема з приводу цілого розслідування. Російський уряд фактично офіційно звинувачує Велику Британію в отруєнні Скрипалів, введення їх у стан коми, щоб міжнародні експерти Організації заборони хімічної зброї не могли розслідувати цей випадок. Вілсон розгромив заяву очільника російського МЗС про застосування проти Скрипалів речовини Бізет, яка перебуває на озброєнні Великої Британії та США. Так, у Кремля була і така версія. Лавров навіть посилався на дані конкретної швейцарської лабораторії. Однак там його слова заперечили того ж дня, а тепер спростували на рівні ОЗХЗ. Проте вірити експертам в Кремлі не хочуть. Ми, Російська Федерація, не приймемо ніяких результатів національних, міжнародних розслідувань без ознайомлення з повним масивом інформації російських експертів во всіх діях, направлених на встановлення істини. З тими ж тезами Росія виступила на засіданні Радбезу ООН. Постійний представник РФ Василь Небензя припустив, що токсичну речовину в кров Юлії Скрипаль могли ввести перед взяттям проби на аналіз, поки та була в комі. Велика Британія парирувала. Можливо, в Росії таке і трапляється, але можу запевнити Раду, що такого не буває у Великій Британії. На нашу думку, лише в Росії могли бути технічні засоби, практичний досвід та мотив, щоб замахнутися на Скрипалів. Такої ж думки у Держдепі США. Речниця Гізер Нойєрт нагадала, що в Росії були історичні прецеденти. І підстав не вірити висновкам фахівців і британського уряду немає. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Близько сотні активістів напередодні затримали у середмісті Єревана. Вони намагалися заблокувати один із корпусів будівлі уряду. Мітингувальники виступають проти призначення прем'єром колишнього президента Сержа Сарксяна. Раніше у Вірменії набули чинності зміни до Конституції, за якими країна перейшла до парламентської форми правління, і відтак глава уряду отримує значно ширші повноваження. Лихоманять протести і Францію. Десятки тисяч людей виступають проти реформ. До залізничників, які востаннє страйкували усього 3 дні тому, цього разу приєдналися державні службовці, водії громадського транспорту і студенти. Не минулося без сутичок. У правоохоронців полетіли димові шашки, каміння та пляшки із займистою сумішю, а у відповідь поліція застосувала кийки та водомети. Неспокійно у Франції вже 2-й місяць поспіль, відколи влада дала старт реформам. У Японії прокинувся вулкан Іояма уперше за 250 років. Стовп попелу заввишки з півкілометра височіє над горою Кірісіма. Вулкан також почав викидати каміння. Місцевих закликали не наближатися до місця виверження. За даними Reuters, 1 людина загинула. Японська метеослужба підвищила рівень небезпеки до 3-го із наявних 5. Великий бар'єрний риф уже не врятувати. Прикрою новиною поділилися вчені, які заявили, що унікальний природний шедевр у Кораловому морі гине. Рифи, які розтяглися на понад 1000 кілометрів, швидко знебарвлюються через глобальне потепління. Дослідники побоюються, що якщо так триватиме і далі, зміни виявляться незворотніми і шансів на відновлення рифів практично вже немає. Завтра, 21 квітня, українці відзначатимуть День довкілля. Один зі способів подбати про екологію – це сортувати відходи. Адже наразі сміттєві полігони займають 7% земель України, що, до речі, відповідає площі Данії. Героїня нашого наступного сюжету довела, можна зробити так, аби на звалище потрапляло якнайменше непотребу. Знову буде пляшка. Скло можна просто без кінця переробляти. Це такий неймовірний матеріал. Я знаю, навіть є такі стартаперські проекти, коли скло перетворюють знову на пісок і повертають його у довкілля. Про те, як правильно сортувати сміття, Євгенія знає майже все. А нещодавно навіть провела сортувальний експеримент. Розкладала окремо все скляне, паперове, пластикове і металеве. Я окремо складала залишкове сміття і окремо я ще сортувала органічні відходи. В мене за місяць вийшло майже 32 кілограми, це 2 дорослих, 2 дітей, і десь тільки 3 кілограми, це 10% загального сміття, це було залишкове сміття, те, яке не придатне до переробки. Коли вона вперше взялася сортувати сміття, інформації про те, як це робити і куди везти відходи, майже не було. І хоча минуло вже кілька років, каже Євгенія, інфраструктура розвинута недостатньо.
Контейнерів стає менше, вони просто зникають з будинків. 60% киян вже готові до сортування. Вони чекають лише інфраструктури. Навіть якщо десь окремі баки, то їх забирає одна машина. Дуже велика кількість, де взагалі немає натяку на роздільне збирання. У Міністерстві регіонального розвитку кажуть, інфраструктура розвивається, однак не так швидко, як хотілося би. Коштів бракує. Все має змінитися тоді, коли ухвалять закон про розширену відповідальність виробників. Все, що зараз відбувається, відбувається либо за счет бюджетних средств, либо за счет оплати населення. Стара упаковка, електроенергетичне обладнання, тобто все остальное, должно оплачиваться збор і вивоз за счет средств производителя. Однак, коли виробників зобов'яжуть відповідати за переробку і утилізацію своєї продукції після її використання, невідомо. Щоб діти не полишали свою звичку сортувати сміття, Євгенія самотужки поставила спеціальні баки у класах, де вони навчаються. І всі там пластикові свої відходи, там з-під йогурту, пляшки, вони кидають туди. Я сама власними силами забираю на своїй автівці там мішки з сортованими відходами і відвожу вже на станцію сортування. Магда Кривов'яз, Катерина Сиривкова, Сергій Ведмідь, Геннадія Нікієнко. Новини телеканал Інтер. У Великій Британії передвесільна лихоманка. Місяць залишився до одруження принца Гаррі з Меган Маркл. Країна квапиться встигнути з приготуваннями, а сувенірні крамниці – з пам'ятними подарунками. Востаннє британці так завзято готувалися до весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Прапорці, чашки, тарілки, шкатулки, плакати і навіть пряники – усе з обличчями принца Гаррі та Меган Маркл. Ледь не кожна вітрина британських крамниць усіяна сувенірами з молодятами. За місяць до їхнього весілля країна квапиться з приготуванням до важливої події. Майстер з розпису керамічних сувенірів. Для дизайну весільних чашок вона обрала традиційний метод нанесення фарби губкою. Жодних зображень молодят на них немає, адже таких сувенірів уже вдосталь. І усі вони зроблені з допомогою техніки. А посуд у цій крамниці тільки ручної роботи. Позаду мене Амбер саме працює над чашками і наносить написи губкою. На одному горняткові це приблизно 12-15 відтисків. Завдяки такому способу виходить м'який колір. Там, де є кухлі, має бути пиво, вирішили британські пивовари. Відзначити урочисту подію вони пропонують пінним напоєм, ексклюзивно звареним з ячменю британських королівських фермерських угідь – Віндзора. Спробувати пиво на смак британцям вже зараз безкоштовно пропонують прямо у магазинах. Подія, на яку так чекають британці, запланована на 19 травня. Принц Гаррі та акторка Меган Маркл повінчаються у церкві Святого Георгія у Віндзорському палаці. Британські весільні агенції вже підрахували, що свято обійдеться у 46 мільйонів доларів. Більша частина затрат піде на заходи безпеки. Втім, зароблять британці на цій події значно більше – понад 170 мільйонів доларів. Про це свідчить не лише продажі реклами та сувенірів, а також бронювання місць у готелях та ресторанах. Очікується, що подивитися на весілля принца Гаррі та Меган Маркл приїдуть десятки тисяч туристів. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. Таким у загальних рисах був інформаційний ранок. Наступного разу ми побачимося вже о півдні. Не пропустіть новини на Інтері. Вдалого дня.